14 червня, 8:00, на часі новини у студії Надія Драганчук. Вітаю. Перший виїзд до нормобіля, який передали обласній станції переливання крові зі Сполучених Штатів Америки, відбудеться сьогодні у Хмельницькому. З 9 ранку на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка усі охочі зможуть здати кров. Для цього бажано поснідати і мати при собі паспорт, каже завідувач відділу карантинізації плазми і виробництва препаратів крові Хмельницької обласної станції переливання крові Евеліна Мартинюк. Акція присвячена Всесвітньому дню донора, який щороку відзначають 14 червня. На місці працюватиме моя колега Світлана Русіна, тож чекаємо від неї подробиць у денних випусках новин. Метаморфози покажуть в обласному художньому музеї. Таку назву має виставка пастелей Бориса Негоди. Це художник з Кам'янця-Подільського, який працює в рідкісній техніці, розповіла директор обласного художнього музею Ольга Долінська. Відкриється виставка сьогодні о 16-й годині. В експозиції «Метаморфози» буде представлено 20 робіт, виконаних олійною пастелю. Це унікальна кропітка техніка, яка схожа на мільйони краплинок вкручень. Будуть представлені роботи із серії «Скіфи», «Ангели», «Метаморфози». У них митець виступає як творець образів, які додають радості, надихають, виступають як утвердження української самосвідомості і національності. Хмельницька поетеса і журналістка Наталія Поліщук презентувала свою другу поетичну збірку «Час квітів». Над книгою авторка працювала впродовж 2 років у поетичній збірці понад 150 віршів. Твори структуровані на 7 розділів, кожен має квіткову назву. Про що ця книга, дізнавалася Ірина Хижа. В обласному літературному музеї хмельницька поетеса і журналістка Наталія Поліщук представила свою другу збірку поезій «Час квітів». Це справді цікава книжка, вона дуже оригінальна. Оригінальна як за поліграфічним виданням, так і за своїм змістом. Вона має під заголовок «Вірші з історіями». І тут розповідається трошки про самі вірші, про якісь от ті моменти, які дали натхнення для творення поезії, чи імена, з якими пов'язані ці вірші. У поетичній збірці «Час квітів» уміщено понад 150 віршів. Твори організовано у 7 розділів, що мають квіткові назви. Наче чорна кобилиця з золотими підковами танцювала сеньорита, закидаючи голову. Водоспад волосся темного звивався по тілу, а в руках здіймалось, падало, крилами тремтіло. Особливістю книги є поєднання поезії і прози. Окрім тексту вірша, читач може ознайомитися з історією його створення. Я гадаю, що цікавинкою цієї книги є незвичайне поєднання поезії і прози. Справа в тому, що читач має справу лише з, як правило, результатами письменницької праці, віршем або ж прозою. Але поза увагою залишається ота велика підводна частина айсберга, такий творчий процес, який, мені здається, без якого немислима література. Над дизайном книги працювала місцева художниця Світлана Мельничук. Акварель передає, за рахунок того, що вона змішується з водою, вона передає дуже ніжність і водночас легкість і повітряність. Це те, що, що найкраще може передати квіти. І тому Наталя одразу зі мною погодилася, і ми почали працювати над кожним її розділом. Тобто вона називала цей розділ, і було мені завдання намалювати таку квітку. Серед гостей, які прийшли на презентацію, член Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський. Побачити красу у квітці, красу в природі, красу в людині – це дуже треба мати великий талант. Я бажаю пані Наталі, щоб вона далі розвивала свій талант, хай в неї буде постійно приходить натхнення, хай їй допомагають рідні, близькі і, звичайно, друзі по Перу. Це друга збірка Наталії Поліщук. Третя матиме назву «На глибині». Авторка вже розпочала над нею працювати. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Турнір із настільних ігор серед молоді відбудеться у Хмельницькому. Він розпочнеться 20 червня і триватиме тиждень.
організатор змагань – Хмельницька громадська організація «Молодь за краще майбутнє». Як повідомив її керівник Владислав Гребенюк, учасникам турніру запропонують 25 видів сучасних настільних ігор. Серед них – Орнаш-квест, Ведмежий парк. Змагання відбуватимуться у 7 локаціях у різних мікрорайонах міста, де діють підліткові клуби, а фінал організують в обласній бібліотеці для юнацтва. Участь у турнірі безкоштовна, каже Владислав Гребенюк. Скільки учасників візьмуть участь у змаганнях і як визначатимуть переможців, розповімо у наших наступних інформаційних випусках. Наразі це була остання інформація випуску. Наступні новини дивіться вже о 8:30.